наступна кампанія 2024. Про що важливо знати абітурієнтам? Що буде з бюджетними місцями та чому університети у Дніпрі об'єднують? Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь разом з гостем моєї студії. Це виконуючий обов'язки ректора Українського державного університету науки і технологій Костянтин Сухий. Пане Костянтине, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю вас. І одразу, коли розпочнеться вступна кампанія до закладів вищої освіти, чи можуть вже абітурієнти подавати заявки? Вступна кампанія офіційно розпочнеться з 1 липня. 2 липня наші абітурієнти отримають сертифікати НМТ. З 19 по 28 липня будуть тривати подачі документів до закладів вищої освіти. Але ми завжди жартуємо, що для нас вступна кампанія ніколи не закінчується, оскільки як тільки ми набираємо нових абітурієнтів, студентів, ми одразу починаємо працювати з школярами. Скільки мінімально балів необхідно отримати на НМТ, щоб отримати шанс вступити до закладу вищої освіти? І хто от встановлює цей мінімальний поріг? Він є однаковим для всіх університетів чи у кожного закладу освіти свої правила? Бал НМТ розраховується, вступний бал розраховується за результатами НМТ. Тобто є певний алгоритм, є регіональні коефіцієнти, є коефіцієнти, які підвищують цей бал. Є, до речі, можливість приймати участь в олімпіадах і пройти підготовчі курси в закладі вищої освіти. Але загальний бал НМТ можливо розрахувати в кожному конкретному випадку для конкретної спеціальності студента. І він буде відрізнятися. Тому ми, до речі, в нашому університеті проводимо після оголошення результатів НМТ День абітурієнтів, де індивідуально зустрічаємося з абітурієнтами і розраховуємо на них бал вступний і складаємо освітню траєкторію, за якою можливо вступити на бюджетну форму освіти. До речі, що з бюджетними місцями у цьому році? Чи правда, що у МОН є плани їх скоротити? Якщо так, то яких закладів освіти це буде стосуватися передусім, зокрема, яких спеціальностей? Я сподіваюся, що в МОН навпаки в планах більш демократизувати бюджетну форму освіти. Буде перерозподіл бюджетних місць між спеціальностями. Сьогодні ми розуміємо, що для нас важливі для України спеціальності, які будуть використовуватися при відбудові України, при створенні обороноздатної країни. Тому всі інженерні галузі спеціальності будуть користуватися особливою підтримкою держави і на них буде збільшено кількість бюджетних місць. І спеціальності такого дотичного профілю. Міністерство освіти і науки зараз пропонує відійти від класичного поділу на бюджет і контракт. Натомість пропонують впровадити таке поняття, як державний грант. От чи є взагалі розуміння, як це працюватиме, хто може розраховувати на ці гранти? Поки що закон цей не прийнятий, але законопроект, як інсайдерська інформація надходить, вже лежить на затвердженні. Бюджетне місце – це all-inclusive, типовий. Студент не сплачує за навчання, є можливість отримувати стипендію. Грантова форма підтримки навчання, вона буде залежати від балу. От, наприклад, сьогодні анонсується Міністерством освіти і науки, що при загальному балі вступному в 150 балів абітурієнт зможе розраховувати на 15 тисяч відшкодування за навчання. І ці гроші повертати не потрібно. Але якщо розрахунковий бал буде сягати, там, наприклад, 190 балів, то вже студент зможе отримати грант у вигляді 50 тисяч. І знову ж таки гроші повертати державі нема потреби. Тобто все залежить конкретно від результатів. І ця сума грантова, вона може бути для кожного абітурієнта різною. Правильно розумію? Так. Да. Запровадження грантів, на мою думку, є метою демократизації і збільшення можливостей абітурієнтами вступати на ту чи іншу спеціальність. Оскільки бувають такі випадки, коли абітурієнт, маючи високий бал, не вступає на спеціальність через те, що там нема
просто фізично бюджетних місць. А завдяки грантовій підтримці він зможе розраховувати на підтримку держави, оскільки він добре склав НМТ і заслуговує. Таким чином з'являється мотивація складати НМТ і набрати більше балів. В тому числі. От цьогорічні вступники, абітурієнти, чи зможуть вже скористатися таким правом отримати грант від держави за результатами НМТ? Я сподіваюся, що так. Також, згідно ухваленому закону щодо індивідуальної освітньої траєкторії, абітурієнту спочатку пропонують обрати галузь, а вже на другому-третьому курсі, знову ж таки, якщо я правильно зрозуміла, спеціальність. Як зрозуміти ось таку законодавчу новацію? Вся освіта сьогодні студентсько-центрована. Тобто ми запрошуємо на навчання студента і гарантуємо йому отримання саме тієї спеціальності, до якої він прагнув. Саме тому, вступаючи на галузь, в студента є рік-два для того, щоб зорієнтуватися, яку саме спеціальність цій галузі він обере. А якщо це були бюджетні місії або грантові замовлення, щоб не було переводів, не було зайвих проблем, якраз така от орієнтація студентів вже в процесі навчання передбачається. Можете навести приклад, от на вашому університеті галузь спеціальності. Вступаємо на яку галузь і потім яку спеціальність обираємо? Насправді галузі спеціальності, вони досить близькі. Мова йде про різні освітні програми, тому що в рамках освітньої програми може бути декілька напрямків. Наприклад, якщо ми говоримо там про хімічні технології, то це може бути технологія полімерної хімії, технологія неорганічних, органічних, силікатних матеріалів. І вступаючи, і проходячи перший курс, другий курс загальноосвітньої підготовки, відвідуючи кафедри випускові, студента є можливість зорієнтуватися, чого саме в житті він прагне в інженерному плані. Ну, напевно, складно дійсно визначитися там у 16-17-річному віці, так, яку спеціалізацію саме обрати. Я думаю, пізніше вже можна визначитися. Дуже багато студентів об'єктивно вступають за порадами батьків, але вже в процесі навчання з'являються якісь зацікавленості, інтереси. Дуже важливо, де буде працевлаштований, де можливість буде працювати, яка буде заробітна платня. Тому ми якраз для всіх студентів такі ярмарки вакансій з першого-другого курсу починаємо проводити, щоб вони зустрічалися з роботодавцями, дивилися, де можливо їм прикласти свої зусилля в майбутньому. Чи можна одночасно поєднувати навчання і роботу? Взагалі, як це працює в вашому університеті? Сьогодні дуальна форма освіти є і нагальним питанням, і досить великою проблемою. Оскільки раніше, якщо студента одного не було на заняттях, то виникали питання в лектора, де нічого не трапилося. Сьогодні ситуація складається таким чином, що багато студентства працює. Тому, якщо ми зможемо зорієнтувати їх і будуть вони працювати вже на підприємствах по тій спеціальності, по якій він навчається, то мотивація значно зросте. Таким чином ми створимо мотивацію і в студента, і в підприємства, оскільки сьогодні дуже багато підприємств потребують висококваліфікованих виробників, і у викладача. Таким чином, дуальна форма освіти, коли складається індивідуальний графік, і підприємство забезпечує технологічну практику, і студента може заробити гроші, а ми забезпечуємо йому теоретичну і практичну підготовку, надає можливість сьогодні підготувати висококласного спеціаліста. І повертаючись до новацій цьогорічної вступної кампанії, от в законі йдеться про те, що тепер студенти зможуть самостійно визначати тривалість навчання. От чи є вже розуміння, як це працюватиме, чи дійсно от у здобувачів вищої освіти з'явиться таке право обирати, пройти навчання швидше чи у повільнішому темпі? Це так звана індивідуальна освітня траєкторія. Дійсно, студент може
згідно таких положень, переривати навчання, десь попрацювати, з'їздити за кордон, чомусь навчитися, знову повернутися до навчання. І таким чином тривалість навчання може бути від звичайних 4 років бакалаврату доходити до 6-8 років. Але елементи індивідуальної освіти, вони вже в нас впроваджені, оскільки студент під час навчання, він обирає собі вибіркові блоки дисциплін, які він хоче засвоїти і опанувати. І от ми повністю орієнтуємося на те, щоб студент отримав саме ту освіту, яка йому в житті допоможе. І знову ж таки, чи торкнеться ця законодавча новація цьогорічних вступників, цьогорічних абітурів? В правилах прийому цього року це не передбачено. За результатами минулорічної вступної кампанії, скільки студентів вступили на бюджет, скільки на контракт у вашому університеті? На бюджет вступили більше 2000 студентів. За контрактною формою всіх трьох рівнів ми набрали більше 5000. Ну, загалом у нас зараз навчається порядка 17 тисяч студентів. Один із напрямів реформи – це об'єднання університетів. І от минулого разу, коли ми тут зустрічалися у студії, якраз говорили про те, що 4 вищих навчальних закладів у Дніпрі об'єднали, і тепер цей заклад освіти носить назву Український державний університет науки і технологій. Що змінилося з тих пір для студентів, для викладачів? Я би сказав, що заклади не об'єднали, а заклади об'єднались. І я сподіваюся, що нашою головною метою є значне поліпшення парку устаткування нашого, поліпшення умов праці співробітників і створення для студентів справжньої університетської траєкторії освіти, оскільки сьогодні нам уже конкурувати треба не в місті, не в Україні, а треба конкурувати у світі. Україна входить в світову, в глобальну світову економіку, в глобальну європейську родину, тому нам необхідно у себе у Дніпрі в Україні створювати потужні університети європейського рівня. Чи були збережені бюджетні місця, вартість контракту? Так, вартість контракту, зрозуміло, що це річ достатньо складна, оскільки та вартість контракту, наприклад, 20 тисяч, вона не покриває всі розходи, які несе університет в навчальному плані. Але ми розуміємо сьогоднішню критичну ситуацію в Україні, тому вартість навчання у нас не переглядалася в більшу сторону. А бюджетні місця навпаки розширюються. Кількість бюджетних місць, я думаю, що з кожним роком буде збільшуватися в нашому університеті. Чому, на ваш погляд, МОН так активно взялося об'єднувати університети? Адже, я так зрозуміла з ваших слів, що спеціальності вони не скоротилися, так? Факультети не закрилися, і ви говорите, що бюджетні місця теж залишилися. Ну от який тоді сенс? Є велика проблема адміністрування вищих навчальних закладів, оскільки вищий навчальний заклад має абсолютно ті ж права, що і товариство з обмеженою відповідальністю. Я маю на увазі там комунальні платежі і все інше. І МОН скорочує не кількість університетів, МОН скорочує управлінський апарат в більшості. А кількість викладачів, вона напряму залежить від кількості студентів, з одного боку, і кількість адміністративного персоналу допоміжного також, воно значною мірою залежить від контингенту студентів. Тому таке от об'єднання, воно є на меті виключно оптимізацію управлінського. А чи відбулися скорочення науково-педагогічних працівників, якісь зміни кадрові відбулися у зв'язку з цим? І ще раз наголошую, що науково-педагогічні працівники – це функція студентів. Ми студентів, кількість студентів, яка обрала Український державний університет науки і технологій, цьогоріч збільшилася. Тому, відповідно, і викладачі відчули це в збільшенні заробітної платні і кількості ставок, на яких працюють. 23 квітня уряд ухвалив рішення про приєднання Придніпровської державної академії фізичної культури і спорту до Українського державного університету науки і технологій. Тепер в одному університеті навчаються інженери, хіміки, будівельники, залізничники.
А віднедавна чи в майбутньому так будуть навчатися ще й спортсмени. Так? От мені здається, з останніми трішки втрачається логіка, чи ви думаєте інакше? Там не тільки спортсмени, там і психологи навчаються, і економісти. І я вважаю, що спорт високих технологій, він якраз напряму дотичен до тих напрямків, якими займаємося ми. В плані фізкультури, ви подивіться, як сьогодні місто відбудовує нові стадіони, нові майданчики. Це також і будівництво, і технології стосовно композиційних матеріалів, всі спортивні снаряди. Я сподіваюся, що ми в такій співдружності з Академією фізичної культури і спорту поліпшимо значно і рівень підготовки наших студентів в плані фізкультури і спорту, і їм будемо корисними в напрямках, якими займаємося. Пане Костянтине, ви вже 7 місяців обіймаєте посаду виконуючого обов'язки ректора. От коли вже нарешті відбудуться вибори, і як ви особисто оцінюєте свої шанси стати ректором? Вибори призначені Міністерством освіти і науки України на 20 червня. Я, як і обіцяв, ми провели всі конкурси на займання вакантних посад деканів, завідувачів кафедри, науково-педагогічних працівників і одразу орієнтувалися і на вибори ректора. Тому в демократичному плані, я думаю, що все, що ми обіцяли, все зробили. Як зазвичай відбуваються вибори ректора, хто його вибирає, як проходить цей процес? В класичній системі в виборах ректора приймають абсолютно всі науково-педагогічні працівники. Вони складають 75% виборців, 15% виборців складають студенти і 10% – це допоміжний персонал. Вибори проходять в один день на дільницях. По локаціях. Тобто в очному форматі, як вибори президента? Як вибори президента. Хто ваші конкуренти на сьогодні? Хто подавався на конкурс і хто його пройшов? Наразі невідомо, оскільки документи приймаються до 10 червня. Тому це тільки міністерство оголосить тих претендентів, які подадуть документи і будуть приймати участь у виборах. Як би ви охарактеризували свою місію в Українському державному університеті науки і технології? Розвиток наукової діяльності в Україні і в регіоні, розвиток освіти і допомога студентству відчути себе гідними, необхідними і важливими українцям. Яким ви бачите університет, ну, років через 5? Я сподіваюся, що за 5 років ми наростимо експериментальну базу, дослідницьку базу, оскільки не секрет, що всі університети в Україні, вони застрягли по обладнанню в 80-х-70-х роках минулого століття. Сьогодні і технології, і розвиток освітнього процесу значно рухається вперед. Тому нам треба поспівати, до цього треба залучати і закордонні гранти, закордонні проєкти, тому що сьогодні фокус цивілізованого освіту зорієнтований на Україні, і треба використовувати цю можливість для посилення своєї бази, тому що саме наші студенти є надзвичайно талановитими і затребуваними і у світі, і в Україні. Тому треба створювати можливість освіти, можливість працевлаштування і можливість гідного життя в нашій країні. Дякую вам, пане Костянтине, за вичерпні відповіді. Ось за цей погляд у перспективу. Зараз дійсно це важливо для кожного українця. Але наостанок хочу запропонувати вам бліц. Ви вже знаєте, що це, але запитання будуть іншими. Ще більше хочеться дізнатися про вас особисто. Починаємо. Дякую. Чи мріяли ви у дитинстві стати ректором? Я мріяв стати військовим. Який середній бал у вашому шкільному атестаті? По п'ятибальній шкалі 5 я за всі 10 класів, в яких навчався, мав похвальні листи, тоді називалися. Тобто ви відмінником були? Повним. Золота медаль? Тоді медалі не давали, от якийсь рік такий припав.
Добре, а у додатку до диплому про вищу освіту, які там оцінки переважали? Ну, навіть не переважали, а в принципі були всі п'ятірки, у мене був червоний диплом, так що так от, ну, якоїсь інтриги не склалося, на жаль. До речі, який навчальний заклад закінчували, яку спеціальність обрали для себе? Національна металургійна академія України, інженер-механік, обладнання металургійних заводів. Чого вам особисто, як студенту, не вистачало? Навпаки, я би сказав, що я своє студентство згадую з дуже високою такою теплотою. Всі друзі мої – це студент із студентських років. Ми спілкуємося кожного дня, я з усіма дуже в теплих стосунках знаходжуся, і дружину також з студентських років. Ми зустрілися студентами. Зустрілися студентами? Ще студентами, так. Да. Слухайте, а от все-таки, які найкращі спогади про студентські роки у вас особисто? З чим вони пов'язані? Минулого року ми відзначали 25 років закінчення університету. І от коли ми збиралися, згадували сьогодні в Національній металургійній академії, сьогодні університет науки і технологій, працює мій декан Єрмократів. І от він нам на лекціях казав, що теж вони зустрічалися після 25 років закінчення університету. Нам тоді це здавалося, коли це буде дуже, дуже давно. І от вони спілкувалися і згадували викладачів добрих і тих, що строго відносилися. І він казав, що от тих, що добрі, до них їх мало хто згадував, а тих строгих згадували. Але, каже, хоч уби, ніхто не знав, який предмет вони викладали. Так. А от якби зараз була можливість хоч на один день повернутися у студентські роки, як би ви особисто провели цей день? В принципі, нічого і не змінилося. Я кожного ранку приходжу в університет, тому я в душі перестройки цієї не відчув. Я себе відчуваю завжди студентом, і в мене дуже велике бажання створити освітню траєкторію таким чином, щоб поряд з освітою у студентів завжди була творчість, щоб вони ставали особистостями не тільки завдяки освітнім своїм здобуткам, але й завдяки спілкуванню, можливості приймати участь у спортивних заходах, у житті такому от академічному. Тому ми створюємо завжди, от Лігу сміху започаткували у місті Дніпро. Проректорка Ольга Петрівна Рижова дуже з великою душою відноситься до цих всіх заходів. І я сподіваюся, що в Україні буде місце і навчанню, і саме головне – сміху і творчості. Дуже дякую вам. Це дійсно зараз дуже важливо, особливо для студентської молоді. Я нагадаю, Костянтин Сухий, ректор Українського державного університету науки і технологій, сьогодні був в гостях у нашій студії. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.